Війна змушує крутитися, принаймні, якщо не чиновників, то зброярів. Такої кількості новинок годі було собі уявити в 2013 році. Від переносних малокаліберних мінометів до стрілецьких модульних комплексів, дистанційно керованих бронемашин і ударних дронів. На виставці зброї у столиці є що вибрати. Політ, за який не буде соромно і не отримаєш по шапці за дарма витрачені набої та пальне. На стендах представили перший повноцінний пілотний тренажер модернізованого Україною бойового гвинтокрила Мі-24ПУ. Розробники хваляться, це перший такої високої якості на пострадянському просторі. Чи відчувається, що летиш? Євгенія Гарков спробував. Звісно, неповноцінний гвинтокрил, але повна копія Мі-24ПУ, тобто гвинтокрила, які використовуються у наших Збройних силах. Складається враження, що дійсно летиш, але єдине, от що відрізняє повноцінний політ від імітованого, це картинка, яка перед тобою. Тобто вона більш така іграшкова, але прилади і відчуття абсолютно точні до того, як під час польоту. Його вперше демонструють широкій публіці. Поки що катають усіх охочих, починаючи від витріщак. Відчуття, що ти знаходишся в космосі, невісомості. Закінчуючи професійними пілотами та потенційними покупцями. Кажуть, що це не просто іграшка, за штурвал будь-кого не пускають. Можна хоча б представляти приблизно, як управляти вертольотом. Это не просто сел и за... Нет, это не игрушка, это фактически 98% реального вертолета, потому надо хотя бы представлять аэродинамику, хотя бы знать азы подготовки. Мі-24 – перший на пострадянському просторі у Європі та другий у світі після «Кобри» спеціалізований бойовий гвинтокрил. Випускається 71-го року. За участю Мі-24 відбувалися практично всі наймасштабніші світові конфлікти. Має понад 30 модифікацій і наразі є основним ударним гвинтокрилом наших Збройних сил. Кілька таких ми втратили під час війни на сході України. За даними з відкритих джерел, у нас на озброєнні стоїть понад сотню таких. Росія має вдвічі більше. Розробники зважили на тяжкі часи для країни і зрозуміли, пілотів вчити треба, але пального та набоїв не напасешся на кожного учня. Тому на пропозицію Міністерства оборони розробили цей агрегат. Тут можна вдоволь насладитися і польотом, многому навчитися, постріляти прицельно і не дуже, і за це не буде стидно. Симулятор імітує денні умови і нічні, погану погоду у різні пори року та різний рельєф. Тут можна відпрацювати бойові завдання, постріляти з усіх видів штатного озброєння та зімітувати непередбачувані аварії під час польоту. Допустимо, відказ гідросистеми, де є определені ривки, определені затяжелення органів управління, і льотчик це, відповідно, відчуває, тому що це програмно все заложено. Вже за півроку планують пройти державні випробування. Якщо всіх все влаштує, за апарат сядуть навчатися наші військові пілоти. Ціну розробники сильно не розголошують, але натякають на вартість у кілька мільйонів доларів. Для прикладу, професійний симулятор пасажирського літака може коштувати близько 10 мільйонів доларів. Євгенія Гарко, Костянтин Богуславський, Спецкор 2+2.